3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні стабільна, напружена, але контрольована. Сили оборони продовжують ведення активних дій з метою покращення положення на лінії фронту. Ворог продовжує намагання підтягнути запаси боєприпасів та резерв живої сили. Вишукує альтернативні шляхи доставки озброєння та техніки. Для посилення російського угруповання на тимчасово захоплених територіях Херсонської області прибув сформований за національною ознакою підрозділ так званих кадирівців чисельністю до 1300 осіб. Протягом ночі ворог наніс 2 авіаційних удари вздовж лінії зіткнення та ракетний удар по Миколаєву. Важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню обстріляно Нікопольський район. Серед ночі зенітно-ракетними системами С-300 атаковано Миколаїв і Миколаївський район. В обласному центрі ворог бив по об'єктах цивільної інфраструктури. Розбитий річковий причал, підтоплено цивільне судно. В районі обстрілом вкрито відкриті площі за межами населених пунктів. Людських втрат нема. 4 рази за ніч був обстріляний Нікопольський район. В населеному пункті Добра Надія внаслідок ударів важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, школа та підстанція. Постраждалих серед цивільного населення немає. По районному центру ворог випустив з півтора десятки 152-мм снарядів. Інформація про руйнування та постраждалих уточнюється. Ракетно-артилерійські підрозділи продовжували виконання вогневих завдань і вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів. Підтверджено влучання у 2 райони зосередження живої сили і техніки. Знищено 5 рашистів та гаубіцум 100Б. В Чорному морі продовжують маневрувати 11 кораблів та катерів ворожого флоту, серед яких 2 надводних ракетоносії високоточних крилатих ракет «Калібр». Не наражайте себе на небезпеку, будьте свідомими і мудрими, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, дотримуйтесь алгоритму правильних дій, не довіряйте фейкам і сумнівним джерелам інформації, довіряйте силам оборони та не сповіщайте ворога про їх дії заради вашої безпеки та захисту. В'єднанні – наша сила. Разом до перемоги!